Біля всіх офіційних установ, на дахах музеїв та у вікнах житлових будинків. Українських прапорів у Берліні, здається, навіть більше, ніж німецьких. Синьо-жовті стяги з'явилися на вулицях столиці та інших німецьких міст у перші дні повномасштабної війни. І майорять вже 500 днів. Такою солідарною за 20 років роботи в цій країні Німеччину я ще не бачила. І не пригадую, щоб консервативні німці так швидко ухвалювали рішення, які без перебільшення можна назвати історичними. Для змін, які відбулися в країні за 500 днів війни в Україні, канцлер Олаф Шольц обрав слово «Zeitenwende». Торік воно, до речі, стало словом року в Німеччині. Точний відповідник українською підібрати складно, але по суті «Zeitenwende» – це зміна епох. Вперше цей термін канцлер Німеччини вжив через кілька днів після повномасштабного нападу Росії на Україну на спеціальному засіданні Бундестагу у промові, що стала програмною. Ми переживаємо зміну епохи, яка означає, що світ після неї не буде таким, як раніше. Ключове питання – чи зможе сила перемогти право? Чи дозволимо ми Путіну повернути стрілки годинника назад і повернутися в 19 століття, з часи боротьби між великими державами? Чи все ж таки нам вдасться зупинити розпалювачів війни, таких як Путін? На цьому ж засіданні Шольц оголосив, Німеччина бере курс на посилення своєї обороноздатності. На модернізацію армії без вагань виділили 100 мільярдів євро. А німецькі політики, які з огляду на історію завжди намагалися триматися подалі від зброї та війська, почали з'являтися на полігонах. Подивіться на ці кадри. Олаф Шольц по драбині лізе на танк. А ось знову він за штурвалом винищувача. У післявоєнній історії Німеччини такого не робив жоден канцлер. Не зрозуміли б, Німеччина і військова міць – це ж табу. Це протирічило усьому ставленню Німеччини післявоєнному до своєї ролі в світі і до того, що є армія, для чого є армія. Тому що зброя для німців це виглядало, знаєте, як просто щось не просто заборонене, настільки брудне, настільки огидне, що до нього навіть доторкатися не треба. Якщо хтось добровольно йде служити в Бундесвер, то ця людина вже є проблемною і від неї треба тримати дистанцію. Тобто тут німцям треба було зробити над собою дуже велику роботу, тому що це порушувало величезну кількість не просто табу, а базових переконань, на котрих була побудована післявоєнна німецька державність. Ще одне порушене табу – поставки зброї в Україну. Німеччина, яка до війни переконувала, що це неможливо, за 500 днів відправила нам озброєнь та техніки на 7 мільярдів євро. Це надсучасні комплекси протиракетної оборони, танки, бойові машини піхоти, самохідні гаубиці, системи реактивного залпового вогню, боєприпаси та багато іншого. Німецький консенсус полягав в тому, що німецька зброя не може вбивати росіян. Тому що саме росіяни вважались людьми, котрі на 100% наслідують перемогу над нацистською Німеччиною от на Східному фронті. Україна в цьому питанні ігнорувалась, український внесок ігнорувався, Україна нібито не існувала на ментальної карті Німеччини. Тому вся відповідальність вона повністю віддавалась на бік росіян. І коли танки, не тільки танки, навіть спочатку інша зброя, як то протитанкові гранатомети, але кулемети або щось інше, коли це все почало постачатися в Україну, це був величезний злам. Кардинально змінилася і енергетична політика. Німеччина – найбільший імпортер російського газу в Європі, більше його не купує. Відмова була поетапною. Спочатку німці зупинили сертифікацію вже добудованого другого північного потоку. Потім оголосили, що за рік-два повністю переорієнтуються на нових постачальників палива. Утім, сталося це набагато раніше. Вибухи на газогонах системи «Північний потік» у Балтійському морі зняли Німеччину з російської енергетичної голки. Та й загалом німці повністю переформатували своє відношення до Росії. Тепер Москва не проблемний партнер, а найбільша загроза для демократичного західного світу. А ще в Німеччині ніколи раніше не жило так багато людей. В країні зафіксована рекордна чисельність населення – понад 84 мільйони. Демографічний стрибок стався завдяки мігрантам, зокрема, із України. У перші дні війни уряд пообіцяв прийняти усіх шукачів прихистку без обмежень квот і стримав цю обіцянку. Наразі в Німеччині більше мільйона біженців з України – це найвищий показник по Європі.
Зміни, які сталися в Німеччині за останні 500 днів, експерти називають революційними. А от наскільки вони незворотні, поки питання. Спляча красуня – це одна з найбільш відомих німецьких казок. Я не думаю, що Німеччина може так просто відмовитися від своїх архетипів. Звісно, що Німеччина трошки прокинулась. Звісно, що німецька риторика змінилась. Звісно, що німецькі дії змінились. Але ці зміни не настільки глибокі, і я боюсь, не настільки незворотні, як нам хотілося би. Звісно, що повернення до ситуації, умовно кажучи, меркелізму там 14-го, 15-го, 18-го років вже не є можливим. Але чи от те, що ми бачимо зараз, є сталою і розумною політикою? Я думаю, що Німеччина пройшла, мабуть, 20, мабуть, 30% від того шляху, що Німеччина повинна була пройти ще 20 років тому. Найбільшою загрозою для демократичного курсу Німеччини експерти вважають ріст популярності правих популістів, які серед іншого вимагають повернутися до діалогу з Росією. Наразі на рахунку альтернативи для Німеччини перемоги на місцевих рівнях. Але соціологи фіксують рекордний для політсили рівень підтримки на національному рівні. За ультраправих готові проголосувати 20% виборців. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.